14 мільйонів доларів виділять для соціального проєкту на сході України. Гроші дає Данія, Швеція та Швейцарія. Розрахований проєкт до 2022 року. Про це повідомляє програма розвитку ООН в Україні. Кошти спрямують, зокрема, на створення нових робочих місць на Донбасі та впровадження правоохоронної та судової реформи, відзначають автори програми. Також Швеція хоче поліпшити стан навколишнього середовища в регіоні.